Що, пора просипатися? Ждете вже? Ой, жде. Що, біжу, виходжу. Ой, доброго ранку. Вибачте, заспав. Погнали, ви мене ждали? Ох, що тут нас намило? Пошли подивимося, пошли, бігом. Ні, туди, давай, туди. Туди погнали, туди. Ой, дурки. Блін, оце намило, да? Так, ви дуріте, я пішов додому. Ой, я-моя. Красота, скучала за мною, красота, прийшов я. Тут навіть снігом замило, вони не в буді, а мене чекають вже. Чекали мене. Іди сюди, Торік, і тебе поглажу, іди. Іди. Все, заспокойтесь. Все. Ой, моя краса, ой. Все, пойдем кушать, пойдем.